І далі, власне, про музичні вихідні. Джаз на Дніпрі розпочали виступами дніпровських музикантів. Саме тих, які 50 років тому відкривали і перший джазовий фестиваль у місті. Кілька тисяч людей наступні два дні слухали джаз уже на Монастирському острові. Музиканти із Франції, України, Японії, Латвії, Австралії та Польщі мали зовсім небагато часу на спільні репетиції. Зігравалися та знайомилися за лаштунками фестивалю. І навіть з погодою домовилися. Цього року дощ не наважився зіпсувати свято джазу. Вочевидь, злякався охорони оперної співачки Марії Максакової. Програму третього дня змінювали на ходу. На літак запізнився Меттью Уітакер, а хедлайнерка фестивалю Діді Бріджоутер змусила усіх встати зі стільців та затанцювати. Джазовий фестиваль – це дуже популярна річ во всьому світі. Від будь-який фестиваль, помимо інфраструктури, що дуже важливо, помимо якихось организационных вопросов, что очень важно, все равно делает не эти вещи, а делают люди, которые выступают. Так вот, по этой категории Днепровский фестиваль 100% находится там в топе, топ-10, топ-15. Перш за все, тут подобається знакомита атмосфера, добре ще грає. Дуже мені подобається вся ця атмосфера. Тут прекрасно грати. Чудово організований фестиваль. Хотів би привітати і подякувати Ані Рускевич. Все просто причудово. Попросту перфекційно. Це перша вигляда.